Україна вигризла грузинський план щодо подальшого майбутнього з НАТО. Якщо без лірики, то у декларації за підсумками зустрічі країн Північно-Атлантичного альянсу зазначили, що наша країна отримає план дій для вступу. Утім, наш президент переконаний, що Україна має вступити у НАТО прямо зараз. Ми щодня доказуємо, що ми готові бути в альянсі більш, ніж більшість. Ще раз кажу, більшість країн Європейського Союзу. Отже, давайте розбиратися, чи зробили ми достатньо для того, щоб нас таки прийняли у цей Північно-Атлантичний альянс. І якщо ні, то що потрібно зробити? Я би дуже хотів отримати конкретику з приводу так, це чи ні. Вітаю вас на каналі Центру спільних дій. Я Олег Рибачук. І у своєму блозі я прозріваю з рішень влади і подій, які відбуваються в Україні. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і давайте прозрівати разом. Про те, що Україна має бути членом НАТО, говорять вже не перший рік. Якщо вірити соціологам, то майже половина українців вважають, що вступати у альянс нам таки потрібно. І лише кожен другий наш співгромадянин проти вступу в альянс. Але за останні 7 років підтримка вступу до НАТО зросла майже у 3 рази. Та і у нашій Конституції чітко написано, що Євроатлантичний Союз і курс на Євроатлантичний альянс для нашої країни незворотні. Таке формулювання в основному законі нашої країни з'явилося у лютому 2019 року. А до того 2,5 десятиліття керманичі нашої країни розривалися між дружбою з Росією і країнами Заходу і Азією. Не буду заглиблюватися у деталі, але як наша країна дійшла до такого формулювання про незворотність інтеграції у ЄС і у НАТО? Ми у Центрі спільних дій про це вже не раз розповідали у попередніх відео про євроінтеграцію. І тому я вам строго рекомендую переглянути ці наші відео. Але сьогодні я хотів би зосередитись на тому, що заважає нам вступити у НАТО. Як пояснюють у Брюсселі, Україні потрібні реальні реформи, якщо ми хочемо стати членом Альянсу. І перша емоція, яка виникає, яких вам ще реформ бракує? Ми ж останні 30 років невпинно щось реформуємо в країні. Створили антикорупційні інституції, будуємо демократію, маємо прекрасні сайти з відкритими даними, але ні. Україну в НАТО не беруть, а кажуть, вони мають вщент побороти корупцію. Чесно кажучи, я сумніваюся, що в країнах НАТО немає корупції. Та погугліть самі назву будь-якої країни-члена НАТО і поставте поруч слово «корупція». Знайдете купу новин про такі ж, як в Україні, корупційні скандали. Або ось наша сусідка Румунія. Її прийняли до НАТО 15 років тому, у 2004-му. На момент вступу до НАТО Румунія була у другій половині індексу сприйняття корупцією. Зараз Румунія на 69-му місці, а Україна на 117-му. Наважуся в такому випадку припустити, що рух Румунії уверх пішов після того, як країна вступила до Альянсу. І цей аргумент на користь того, що Україну в НАТО таки треба брати зараз. Нам часто кажуть, в Альянсі не можуть бути країни з територіальними конфліктами. Але у Вашингтонському договорі, після якого і з'явилося НАТО, таких обмежень не записано. І що ж тоді робити з Грецією та Туреччиною, які перебувають у НАТО з 52-го року, але у 60-х роках фактично воювали між собою за Кіпр, та й зараз між ними стосунки далеко не братерські. Або ще Португалія. Ця країна в 49-му році була одним із засновників НАТО, тільки у ті часи в Португалії була диктатура. Але як ми бачимо, заснувати і бути членом НАТО це Португалії не завадило. Як на вашу думку, а чого Україні не вистачає, щоб приєднатися до Альянсу? Напишіть нам у коментарях. Нам справді дуже цікаво. Додам, що після Помаранчевої революції я на посаді віце-прем'єра також займався питаннями інтеграції України і до Європейського Союзу, і до НАТО. Як член урядових делегацій я брав участь у переговорах і тих заходах, що відбувалися на самому високому рівні. Щоб ви собі зрозуміли, наскільки важливим це питання було у перші тижні після Помаранчевої революції, я наведу один факт. Присяга Ющенка була 23 січня, а вже менш ніж за місяць президент і урядова команда були в Брюсселі на консультаціях в штаб-квартирі Альянсу. І в 2005 році європейські та євроатлантичні партнери України були раді нарешті почути, що з кучмівською багатовекторністю покінчено.
сигнали і заяви з Брюсселю були досить однозначними. Але вже досить швидко чвари між представниками помаранчевої коаліції відволікали країну від питань євроінтеграції. І в тому числі підготовки до приєднання до НАТО. На Бухарестському саміті 2008 року Україні і Грузії пообіцяли надати план дій щодо членства в НАТО. Але наша спроба опинитися у цьому політичному безпековому альянсі завершилась не вступом, а дорожньою картою до плану дій щодо членства. І ця ситуація повторюється вже майже років з 20. З 2008 року Україна сильно змінилася. Спочатку відбувся відкат євроатлантичних прагнень із приходом до влади Януковича. Ви пам'ятаєте це діло. А далі перемога Революції Гідності і російська агресія стали черговим поштовхом для реформ сектору безпеки і оборони. За цей час Збройні сили України отримали систему управління і планування, які близькі або дотичні до тих, що використовують країни-члени НАТО. Іде уніфікація систем військової логістики. В кінці цього процесу ми маємо досягнути повної сумісності із військами інших країн. Однак роботи залишилося ще багато, починаючи від володіння військовослужбовцями англійською мовою, така загальна вимога, і закінчуючи ефективним і демократичним контролем за збройними силами та іншими складовими сектору безпеки і оборони. А також якісними перетвореннями Служби безпеки та інших органів сектору безпеки і оборони, котрі мають займатися захистом держави, а не тиском на бізнес чи політичною боротьбою. Все ж НАТО – це не лише військова потуга, а іноді і не стільки військова потуга, а й здатність кожної країни-члена НАТО вносити свій вклад в колективну безпеку. Підсумовуючи, хочу сказати, що Україна варта членства в НАТО. І вступити в цю організацію не дозволяють політичні мотиви. Наприклад, очевидно, небажання частини країн, які сьогодні перебувають у НАТО, сваритися із Росією або дратувати Росію. А в цей час Росія безкарно запускає щупальця у світову систему безпеки, підтримує диктаторів, спонсорує безлад у країнах НАТО, проводить кібератаки. Постає питання, так, а що робити? Щоб зменшити політичні впливи на питання інтеграції до Альянсу, нам варто зробити усю свою домашню роботу. Реформувати Збройні Сили, впровадити стандарти НАТО не лише в показових частинах, а від Ужгорода до Старобільська, реформувати СБУ нарешті так, щоб воно перестало кошмарити бізнес і займалося виключно безпекою держави і контррозвідкою. І лише тоді, коли в нашому щоденнику буде виконана уся домашня робота, ми зможемо апелювати до політичних моментів. Мовляв, щось тут нечисто, коли ми все зробили, а нас досі не пускають всередину і просять зачекати в передпокої Альянсу. Але найважливіше, що потрібно розуміти і міністрам, і депутатам, і президентові, і усім громадянам. Реформи сектору безпеки і оборони потрібні не чиновникам в Брюсселі, а кожному із нас. Адже наша безпека потрібна перш за все нам самим, а не лише нашим західним партнерам. Щоб ми самі мали чистий спокій для розвитку нашої країни без остраху, без оглядок на Путіна, нападе. Але! Це ж було вже! Тому давайте вернемося до нашої домашньої роботи, а там і НАТО не забариться.